Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на фідер. Поїхали ми на річечку, 30 кілометрів від дому. Дуже класна річка, називається Їзера. На цій річці ми вже рибачили цього року. Хто слідкує за моїм каналом, я надіюсь, відео бачив. Дуже цікаве відео, дуже багато було покльовок. Кого цікавить, я закріплю під відео в описанні, так що заходіть, дивіться. Дуже гарне тут місце, цілий день тут тіньок між деревами, так ми розклались, тут моє кріселко, столик, сховали продукти в тіньок, зараз буду замішувати прикормку, фідера вже на поготові, коротенько вам розкажу за оснастку, на яку я буду ловити. 80-грамова кормушка така об'ємна, пластиковий відвод фідерний, поводок приблизно так 20 см і гачок фірми Корм 6 номеру. Ловити сьогодні буду на кукурудзу. От на таку от кукурудзу буду ловити. Це фірма Кук. Натуральний запах. Так що, друзі, не тратимо час, йдемо швиденько замішувати прикормку і закидати удилище. Зараз перейду на другу сторону і лопаткою закормлю. Спомбу в удилище не брав, тому що немає потреби. Літо, тепло, 50 метрів вверх по течії є перекат, мілка вода, так що я зараз перейду і з десяток лопаток кину. Прикормку вже маю приготовлену. Сьогодні ранком зварив кукурудзу, пшеницю. Так що отака прикормочка буде, надіюсь, сьогодні приваблювати рибку. Водичка така тепленька, закормив і заодно освіжився, вообще, не хоче навіть з води вилізати. З тої сторони досить велика глибина, я не думав, що там так глибоко, але там рибка буде крутити 100%. Так, прикормку буду сьогодні використовувати від фірми Міварді, це є Carp Black Mix. Темна прикормочка, це новинка, не знаю, як вона себе покаже, але я надіюсь, що рибці сподобається. Дуже зручно лопаткою замішувати. Дивіться, бік кукурудзи. Один гачок. Отак от виглядає. Дві кукурудзки на волосі. Так. Прикормочка дуже ароматна. О, один.
І другий. Закидує приблизно 5 метрів нижче цього дерева. А отам от коріння з берега видно, торчить. Я думаю, що там є на дні 100% зацепи. Рибка там має крутитись. Ну і вниз по течії теж є такі нависаючі дерева над водою. І теж перспективні місця. Чекаємо, друзі, покльовку за той час, поки рибка не клює, собі сидимо, відпочиваємо, дружина загоряє, а я сиджу в тіньку і п'ю холодний напій. Так що, друзі, всім на здоровечко. Дивіться, який, друзі, гарний. На дві кукурудзьки клюнув. О, тихо, тихо, тихо. Дивіться, який. Перша покльовочка порадував. Так що, друзі, йдемо його відпускати. Добре. Фу, скочив. І пішов, ну. І зразу поплив. Так що перша рибка є, супер. Друзі, нарешті покльовка коропа. Нарешті клюнула більша рибка. Це вже, друзі, є карп. Це вже газує, я вам скажу. Покльовка така просто капець. Фідер нагнуло, як давай мотати. Фу, там щось є гарне. Зараз побачимо. Непогана, друзі, там рибка є. Гарно так клюнув. Відмотав, напевно, 3 метри, поки добіг до фідера. Та він зловився за живіт. Капець. Єс. З гарною покльовкою. Вода вже тепла, вони сильні мотають. Задоволення. Супер. Що, друзі, йдемо перекидати. І чекаємо на дальшу рибку. Так, тягну ще якусь маленьку рибку. Не знаю, що там таке є, але не впирається сильно. А, друзі, дивіться. Рибчик.
Не, піду з тва. Гляну на кукурудзу, я в шоці. Оба, зійшла. Нормально підуство взяла тільки що на кукурудзу. Це ще такого не мав, чесно. Але цікаво. О! Друзі, приймаю вечірні ванни. Сьогодні так душно. Ну, не можу. Мушу залізти до водички. Охолодитися собі ще на вечір. А водичка така класна, тепленька. Клас. Покльовочка. Опа, друга пішла. Дивіться, як мотає. То капець. Дальше покльовка. Не пройшло і 10 хвилин. О! Цей тяне. Я не хочу нічого говорити, тому що буду говорити зараз, який великий, що там є, і риба з'їде, як завжди. Краще її помаленьку, без слів лишніх, витягну і вже побачимо, що там за риба є. О-о-о-о! Ти що? Дуже сильна риба, друзі, дуже. Давай. Єс! Це буде гарний. Опа! Дивіться, який. Такий красивий карп. Клас! Ми його чуть-чуть пофотографували. Треба, щоб він віддихався. І давай. Ну. Поплив. Клас. Палаточку вже розклали, точніше половину палатки. Сьогодні дуже жарко, і ми вирішили спати без верхнього шару. Тільки так от нижній шар і сіточка, щоб букашки не лізли. Уже приблизно годинку покльовок немає. Під вечір була активність, а тепер стихло. Що зараз перекину удилище. І надію, що вночі ще рибка буде клювати. Вечір чудовий. Уже не так сонце пече. Одним словом,
Супер. Удилище перекинув, а дружина за той час вже надула матрас. Що як? Тебе тут справи проходять? Готово вже, так? Ліжечко готове. О! Клас! Дивіться, матрасик вже надутий. Гарненький, м'якенький. О! Так, даємо на цю сторону, на ту сторону будемо речі складати свої. Палатка трьохмісна, але для двоїх якраз супер. Є місце для речей і матрас на 1.40 влізається якраз для двоїх супер. Так що, друзі, сьогодні, я думаю, буде вечір спокійний, тихий, і ми виспимось. Так, щось непонятно там дьоргає. Поки я різав дрова, декілька раз тут щось смикнуло. О, там, друзі, напевно, щось сидить. Так що витягнемо. Так, що там таке цікаво є? Ну, якщо кажуть, що там є рибка. Щось там дрібненьке вже дзьобає. Що таке? Так, що це таке, друзі? Ну, що за рибка? Так. Око залізло. А от такий малесенький рибчик. Давай, тікай. Перекидаємо. Ідемо палити вогник. Опа. Суперовий заброс. Комарі не дають спокою. Зараз трошки вогонь запалим, і їх буде менше. Зараз димок їх розпугає. Даємо наверх сухе дерев'яне вугілля, то щоб була гарна грань. Зараз все розгориться і буде тоді нормальний жар. Так. Курочка йде жаритись. Запах, друзі, просто не передати словами. Вже шкварчить. М'яско жариться. Ми йдемо вечеряти. Так що нам смачного. І хто нас зараз дивиться, можливо, їсть, вам теж бажаю смачного. На здоровечко. Як тобі сьогоднішній день? Класно. Курочка смачна. Чи що? Або я голодний, або дійсно таке добре.
цибулькою домашньою. Ням-ням. Ну що ж, друзі, такий сьогодні получився сприятливий день. Рибку ловили, м'ясо жарили. Гарно відпочили, провели час на природі, свіже повітря. Я відкрив сезон купання. Одним словом, день получився суперовий. Ми йдемо відпочивати, так що зустрінемося зранку. Друзі, ранішня покльовочка, щось там на фідер дзьобає. Тільки закину буквально за 5 хвилин. Що це є? Рибчик невеличкий. Опа. Вже сам відчепився. Відразу втік. Ранішня покльовочка. Проснувся, закинув фідер і за 10 хвилин зразу клюнув маленький рибчик. Так що у мене так почався ранок. Зараз якраз перекидаю. Спалося непогано, одним словом виспаний. Сонечко вже показало за горизонту, але сьогодні не дуже так жарко, як вчора. Вчора прям була дуже сильна жара. Сьогодні вже небо чуть-чуть затягнуте. Ну а з тої сторони хмари йдуть і гримить. Можливо, будуть грози, але дивився я по синоптику, тут не мало би падати дощу. В нашому районі. Так що, надіюся, що нас обійде стороною. От і почався невеличкий дощ, якого ми сьогодні не чекали. Надіюсь, що дощу не буде. Чуть-чуть покрапить і перестане.
Вже? Запалив, зайчик. Просто то, бачиш, що це кресадло є нове, і за рахунок того тут є ця фарба, то треба так от нашкрабати, о, дивись, і тако, бачиш? Це є саме надійна штука. Зажигалка, сірники можуть підвести, а кресадло то є, воно можеш скинути в воду, витягнути, протерти і розпалити вогонь. Сидимо, п'ємо каву і чекаємо на покльовку. Уже сонечко виглянуло за хмарки. Я думав, що буде сильний дощ, але пройшло. Так, друзі, перекидаємо. Покльовок немає, сонце вже непогано припікає. Я вирішив перекинути, тому що, самі розумієте, якщо немає ніякого руху, потрібно щось міняти. Одну оснастку тільки що витягнув, вона була запутана. От і вся причина, чому немає покльовок. Так. Один є, тепер другий. Ого, ви дивіться, що він робить. Затягнув, блін, обрізав. Обрізав мені оснастку повністю, дивіться. Затягнув кущі на тій стороні. Фу, це була покльовка, друзі. Я в шоці. Повністю обрізав мені цілу оснастку. Лише не лишилася резинка штопорна. Це просто капець. Така гарна була покльовка, ну блін. Шкода. Літом корупи такі сильні. Я його не міг втримати. Він вздовж потечі і пішов. І оце дерево, вище дерева, метрів 4. І відразу я відчув такий, якби, скрегіт жилки по дереву. Знаєте, як намотує риба за кусок якогось там є на дні, напевно, кореня. І лише такий звук передалося мені на фідер, такий скрегіт, і в той момент обрізало. Ну, друзі, я не розчаровуюсь, тому що це рибалка. Вчора вечором обірвав одну оснастку. Зачепилося там на дні теж, напевно, є якісь коріння і, на жаль, був обрив. І сьогодні риба. Так що мінус дві оснастки.
Година пройшла, на жаль, покльовок немає. Погода помінялась, небо затягнулося хмарами, і рибка зовсім неактивна. Так що, друзі, ми помаленьку будемо збиратися додому. Відпочили, гарно провели час на природі. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!